Сумах рятувальники ліквідовували наслідки нічних ворожих ударів. Будівлі зазнали руйнувань з подальшим горінням на території одного з дитячих таборів. До місця події одразу прибули рятувальники. І оцінивши обстановку, співробітники ДСНС негайно приступили до ліквідації виявлених осередків горіння. Одночасно проходило обстеження пошкоджених будівель. За попередньою інформацією, під завалами людей не виявлено. Осередки горіння ліквідовано. Всього на місці події працювало 19 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій.